있다고 물어. Динамічна відносно сталісна складна фізично-хімічних властивостей та внутрішнє середовище організму. Динамічна відносно складова фізико-хімічних властивостей. Що таке кров, хто мені може сказати? Сенсо? Кров – це така непрозора речовина, солона смак, яка транспортує важливі речовини, потім як за допомогою неї ми можемо дихати, вона транспортує кисень до легень. Що рухається? Остудивна лімфічна судина. Лімфа прозора, рідина, що рухається по судинних лімфатичних судинах. Плазма крові. Розчин жовтуватого кольору. Що складається з води і розчинених у ній організмів. Хто хоче розказати про гомеостаз? Віка, давай. Кров, дихання, кишкова рідина утворює внутрішнє середовище організму. Через допомогу крові утворюється і гомеостаз. Це така стайс організму і про кров. Кров може складатися з еритроцитів, тромбоцитів. Кров транспортує допомогою дихальних шляхів виходження речовини, потім кінцеві продукти обміну речовин і так далі. Кров в нашому організмі складає 4-6 літрів. Лімфа – це прозора рідина, що рухається в нашому організмі, утворюючи два лімфатичні рідини. Вона жовтуватого кольору, як ми його спомінили. Також кров лімфа безпосередньо в контакті з дитиною. Батька, сусенька, так, з дитиною. Кров за допомогою крові також може пройтися дуже багато захворювань. Зараз навіть може проявитися це в лікарні, наприклад, незадальований, не дезінфікований шприці і так далі, не стоденник, хто ні сутю, там, лікарі. Недоконаний вид діє слова. Недоконаний вид діє слова відповідає на питання, що зробити, і означає завершену дію. Недоконаний відповідає на питання, що зробити, і має недоконану вид. Молодець. Що робити, і означає завершену дію. Доконаний вид відповідає на питання, що зробити, і я завершена дія. Доконаний вид діє слова означає не завершену дію, а зроблену.
хто мені розкаже перший пункт, другого параграфу? Є ти? Так. Да. Давай розказуй. Протокол виконання Гунцевих унії. У 60-ті роки 60-ті століття, коли Польща зазнала великих поразок у московській війні, литовські князі захотіли укласти з ними мирну угоду для того, щоб можна було в них взяти різні засоби користування, а Київ виплатив гроші. Польські магнати і шляхти в цілому дії отримували які до здобутки від того, що уклали мирну угоду з Польщею. І висновок в тому, що у цей мирна угода були знані тільки польські літовські цей добро, але й українські і самі. Так, коли утворилася Річ Посполита, хто мені вийде на початку? Так, правильно. А третій литовський статут, коли утворений, хто? Давай, Рості. Третій литовський статут був утворений 1588 року. Так, правильно. Так, що ще вас просить? Що таке федеративна держава? Хто скаже? Є, давай, що? Це федеративна держава, яка складається з кількох невеличких держав. Ну, майже так. Це союзна держава. Ну, союзна. Це кількох держав і кількох. Є. Для вивчення питання. Якими були передумови укладення Люблінської угоди? Хто знає, що? Знаєш? Ну, на неї буде дати дуже довго. Якщо буде на якісь війна, то ті, що вони будуть спочатку державою. Московську державу. Друге питання, хто мені розкаже? Старий підпункт. Санюк, розкажи? Давай розкажи, піднімайся. Люблінський сейм. Давай, піднімайся. Тут зібрався спільний сейм представників привілейних станів обох держав. Переконавши, що польська сторона не збирається... Підгляду. А? Підгляду. Ну, все. Давай. Я маленько. Давай хоч підляду. Приконавши, що польська сторона не збирається викладати на їх пропозиції, вони делегація залишається сам, щоб зірвати з неї його роботу. У відповідь на це польський сенат закликав готуватися до війни і закликав короля Сигізмунда до Августа прийняти рішення про включення Польщі в Волині під Ляшчі. Руська земля в даній часі починається від предків наших королів Польська була приєднана разом із іншим вашим висинам до Польської Європи. Я тебе
нормально, а хлопців 3-4. У мене дядюся. А в мене вообще саме лучше. У мене дівчата це, а хлопці. А ви, Марина Андріївна, як провели урок? Ой, та як, та як? Ніяк. Про свиней та прокурор розказував. Я взагалі так два рази не розказував. Має саме закон. Ну, так взагалі. Я вам розказував. Про нас цього класа, хто? У мене, я всім послухаю, дай мені вас жона. А в мене все стало класно. Сергій Вікторович, дайте. Жона 8 класу, я сам є. Сьомий клас. Я знаю, дайте мені жона 8 класу. Я вам що? Я Марина. Thank you.
4 записуй. А тут у нас не 6, а 5. Да. 5 відняти 3 буде 2. Правильно записуй. 240. Вгорі записуй 240. Ні. Вгорі над дужкою. А тепер стоп, що діли 240 поділити на 6. 200. Поділи на 6. 6. То скільки будемо брати? 24. По скільки можна брати, щоб було 24? 24 поділити на 6 буде 4. Записуй 4. 4 і на 6. Вносимо 0. 4 на 6 – 24. 4. Буде 0. 0. І 0 вносимо. Буде 40. 40. Записуй. Зрозуміла я? Ну, ми помножимо на 27, множимо на 3, відняти 11, дорівнює, записуємо, 27 множимо на 3, стопчик.
А ми через мене
350. Так. Напиши. 350. Зрозуміла я? Ладно. Ладно. Красивий. Моя кісточка. Мені важко нарисувати. Ти мені нарисувала, так? А що ж, сонечко ще дужче нарисує. Ще дужче, що? Тимур, що ти? Що це, море, так? А ще що? Море. Це корабль, так? Це парус, так? А це що? Крокодил. Красиво нарисував. Боже, красиво. Що це? Квіт поцікавий. Yeah.
Знайти ширину, довжину і помножити все це. Хто ще що давав? Щоб знайти площу, треба знайти висоту, довжину і ширину. Потім перемножити. Ми знайдемо об'єм. Відкривайте зошити. Тема сьогоднішнього уроку. Чого складається речовина? Да. Сатирів мале. Дініса, ти ж не скажеш. А? Давай. Давай. Тема, давай. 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 Що ти не заповнено? Заповняйте таблицю. Заповняйте таблицю.
покрила всі сади, лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповнати.